ми трішки не в той степ. На регулярній основі не обіцяю, але спробуємо, щоб було цікаво. Why not? ChatGPT анонсували маркет кастомних чатів. Основна фішка в тому, що ви можете навчити свій чат, завантаживши необхідні туторіали. І це все не потребує від вас знань будь-якої мови програмування. Круть? Оновився Yarn, оновився TypeScript та інші приблуди. Схоже, що всі вирішили зробити апдейти до кінця року. Та й таке. Monobank запустив власну програму Bug Bounty Program. Це пропозиція бізнесу для розробників, що дає можливість отримати компенсацію за повідомлення про помилки в продукті. Власні спостереження чувака за кадром, кількість вакансій плюс-мінус тримається на одному рівні. Періодичний моніторинг проводиться по спеціалізації Full Stack. Бува залітають нові компанії. Нові – це типу не ті, що по кругу крутять одні і ті ж вакансії. AI все глибше заходить в наше повсякдення та автоматизує все нові і нові напрямки. На фоні цього з'являються вакансії із вимогами вміння користування оцим всім аїшним. На цьому все. Спіть сухенько.